Вітаємо вас, шановні телеглядачі телеканалу М-Студіо. Як завжди у цій порі в ефірі телепередача «Духовне джерело». Черговий випуск цієї духовно-просвітницької передачі проведу я, журналістка Ольга Палош. Запросили ж ми сьогодні до нашої студії священнослужителя кафедрального Свято-Христово-Здвиженського собору міста Ужгорода, протоієрея Максима Журавля. Радо вітаю вас, отче, в нашому ефірі. Доброго дня. Тема нинішньої передачі може здатись комусь вузьконаправленою, однак, розуміючи її важливість для певної верстви населення, ми все ж вирішили її обговорити. Звучить вона наступним чином – пастирське окормлення ув'язнених та їх рідних. Підтримка тих, що опинилися в біді, є першою ознакою християнської безкорисної любові. Кожен із нас не є ідеалом і може в той чи інший момент свого життя впасти. Чи підтримуємо ми людей, які опинилися за ґратами, залежить від нас і покаже нашу християнську любов. Будь-яка милостиня чи проста розмова зі словами розради можуть нічого не значити для нас, але тільки не для людей, які позбавлені волі. Для них це є певним заспокоєнням і демонстрацією того, що суспільство не відгороджується від них та не вважає останніми злочинцями. Церква не стоїть осторонь у цьому питанні, здійснюючи місію тюремного служіння, яке спрямоване на надання духовно-просвітницької, богослужбової, морально-реадаптаційної та душепіклувальної функцій. Отець Максим, ви вже шостий рік несете послуг з благословення керуючого Мукачівською єпархією архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора в установі виконання покарань номер 9, що в місті Ужгороді. Як ви особисто сприймаєте це служіння, цей послуг? Адже наш владика Феодор каже, що завжди потрібно йти туди, де є плач. Перш за все, дійсно, це є послухом по благословенню нашого правлячого архієрея. І, пам'ятається, приходять на думку такі слова покійного блаженнішого митрополита Володимира Свободана: «Ніколи нічого не просив і ніколи ні від чого не відказувався». Так і по благословенню нашого архієрея ми надаємо опіку, надаємо допомогу іменно тим нужденним, які чекають, перш на все, які тимчасово відокремлені від нашого суспільства, тобто ув'язнені. Головою відділу пастирської опіки пенітенціарної системи Мукачівської єпархії є протоієрей Володимир Гуй, який також є настоятелем храму, що діє при згаданій УВП номер 9, де паралельно з декількома священниками, в тому числі з отцем Максимом, вони здійснюють пастирську опіку над ув'язненими. Як часто ви, отець Максим, зі своїми колегами-священниками відвідуєте в'язницю та яким чином це відбувається? Чи проводите якісь духовні бесіди зі засудженими? Чи можливо, якусь сповідь, причастя? Взагалі, щотижня відбуваються щоп'ятниці богослужіння, божественна літургія, під час якої є можливість причаститися, посповідатися і взагалі бути присутньому на богослужінні. І щовівторка проводяться духовні бесідами із затриманими і заключеними. На які саме теми? Розкажіть трішки детальніше, що ви підтримуєте? Теми в основному у довільному форматі, теми житейські, оскільки багато із відвідувачів цього закладу УВП номер 9 є довічно ув'язнені. Тому що теми це більш вони касаються якогось такого простого, не дуже великого богословського, але потрібно для них у їхньому житті для підтримки. Ці теми можуть бути як і сімейного характеру, так і якогось духовного стану людини, тому що вони теж ті ж самі люди, просто обмежені у своєму перебуванні, обмежені у своєму русі, але являються тим образом і подобієм Божим, який створив нас Господь. Скільки наразі там перебуває осіб? Знаємо, що там є серед них і жінки, і також підлітки, так? Наразі перебуває близько 400 чоловік. Також є, це і слідчий ізолятор,
де є обмеження для обмеження у русі, також є довічного утримання і є підлітки та жінки. Напевно, з цими різними категоріями, навіть віковими і соціальними, потрібно для них свій підхід до них знайти. До кожної верстви взагалі населення, до кожного такого формату треба свій підхід, тому що з молоддю спілкуємося на інші теми і взагалі інший формат побудови ісповіді. Довічні ув'язнені, вони мають інше бачення життя, які пройшли вже таку школу, можна сказати, школу виживання, але школу не дуже благочестиву. І тому різні розмови, спілкування. А чи буває так, що після ось таких бесід, настанов зі священнослужителем люди навертаються на Бога, чи ви бачите щире розкаяння у колишніх злочинців? Є багато прикладів, і є приклади довічно ув'язнених, які підпадали під мораторій, і вже є на свободі, і являються прихожанами Святої Православної Церкви. Багато людей приходять саме у в'язниці до Бога, тому що, як сказано, без Бога не можемо творити нічісоже, тобто нічого. І людина, яка перш за все шукає путь істини, шукає Бога, Господь завжди отворяє своє серце для кожної людини, яка звертається до неї, і подає їй руку своєї допомоги. Мабуть, багато для кого з тих людей, наприклад, таїнство сповіді відбувалося вперше в житті. Мабуть, вони і не знали, як до цього підходити, да? Ви, мабуть, бачили якусь і таку спантеличеність у них. В основному випадку, перший раз у своєму житті взагалі люди, деякі посвящають святий храм саме у в'язниці. І іменно форма сповіді являється для них трошки незвичною і незрозумілою. Для чого і поставлений пастир, той тюремний капелан, який має направляти на путь істинний, який має допомагати кожному нужденному, який звертається до Господа. Наставляти, підказувати, підтримка має бути не тільки матеріальна, а перш за все духовна. Ви також зі священнослужителями постійно на свята, такі як Різдво Христове, як Пасха, також відвідуєте в'язницю з таким певним благовістям і освяченням. Це для них є приємно? Вони ж там самі. Я вважаю, що для кожної людини увага є за радість. І тим більше щороку на саме ці свята, які ви сказали, ми посвящаємо заключених, з нами разом присутній і наш правящий архієрей, високопреосвященніший владика Феодор. Даруємо подарунки матеріальні і перш за все маємо можливість поспілкуватися хоча б одну хвилинку і надати якусь увагу тій людині, яка не має можливості спілкування із іншим обществом, ніж у тому, в якому вона знаходиться. Як згадав отець Максим, щороку 4 січня в день молитовної пам'яті великомучениці Анастасії Узорішительниці в стаціонарному храмі, що діє при в'язниці, уже з 2011 року керуючи єпархією звершує святкове богослужіння. Також після цього владика обов'язково відвідує камери особливо засуджених на довічне утримання. За його словами, якщо він був у в'язниці, але не відвідав камери, де перебувають люди засуджені, значить він у ній не був. Це прикладом являється і для всіх нас, мирян. Як вважаєте, чи повинна кожний із нас, віруючих людей, хоча б раз у році прийти до такого місця, до такої установи і щось, наприклад, чи принести цим людям, чи, можливо, я не знаю, якщо дозволяють на короткий період зустрітися і поговорити. І чи, може, вже є випадки такі, що вже так миряни роблять? Приходять на думку такі слова: «Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене». Іменно Господь і заповідував нам творити це. І на страшному суді, представши перед Господом, ми будемо давати відповідь за прожите наше земне життя. І саме коли бачимо ми нужденних, заключених у темниці, сокрушається наше серце. І саме через них людина приходить більш до Бога, і людина має
можливість принести свою частичку, приліпитися до того доброго діла, яке надасть цій людині можливість наслідувати Царство Небесне через виконання саме цих слів Христа. Спілкуючись із цією категорією осіб, мабуть, неможливо залишатись осторонь їхньої важкої долі і деколи таких вчинених уже рокових помилок. А мабуть, вам, як священнослужителю, також потрібна якась психологічна підготовка до цього. Деколи я ось навіть робила інтерв'ю з керівництвом в'язниці, і вони казали, що деколи працівники бояться взаємодіяти з засудженими. Ось у вас такого не буває? Взагалі, як людина, кожна людина має якийсь страх і трепет. Але перш за все надіємося на Господа. Маємо боятися іменно согрішити перед Богом, а не боятися чоловіка. І дійсно, саме персонал, який працює з ув'язненими, має ще більше необхідності спілкування із священнослужителями, оскільки вони більшу частину свого життя перебувають також з ув'язненими, фактично являються такими ж самими ув'язненими з можливістю в якісь закінчення робочого часу вийти за межі цього закладу. Чи можете нам розповісти якусь життєву історію, не називаючи імен, із життя засуджених, якою вони з вами ділилися, розповідали? Та, що вас особливо вразила? Можливо, якийсь прихід навіть до Бога ви бачили? Навіть неоднократно є приклади людини, яка, будучи заключеним, зробивши помилку, будучи засудженим, приходячи до Бога, ставала на путь істинний. І є такі люди, які вже перебувають на волі, посвящають святий храм, трудяться для Святої Православної Церкви і самі, уже як волонтери, допомагають нам, пастирям Церкви Христової, у спілкуванні із такими же, як колись були вони, теж людьми, але позбавленими волі. Тоді виникає таке запитання, чи потрібно взагалі, і чи це важливо підтримувати пастирські людей, які вже вийшли із-за ґрат? Особливу увагу треба приділяти саме людині, яка вийшла за межі цього закладу. Тому що там свій формат спілкування, свій образ життя. Людина, яка провела великий термін у в'язниці, хоча б більше 5 років, змінюються погляди на життя і змінюється взагалі за ці роки суспільство. Виходячи на свободу, людина не знає, з чого почати. І саме цей підтримка Церкви Христової, підтримка, перш за все, мала би бути суспільства, вона допомагає людині стати на путь істинний. Тому що проходить період адаптації, і він є не таким короткочасним, а являється інколи треба рік чи два, щоб людина адаптувалася у суспільстві, у нашому сучасному житті. Чи наразі вам такі відомі вже приклади, коли далі священники підтримують зв'язок із тими, хто вийшов із-під варти? Є багато прикладів. У місті Дніпропетровськ є заклад, у якому люди, які вже вийшли на свободу, перебувають там, працюючи на різних підприємствах, приносячи користь, живуть у такому форматі, схожому на монастир, але такому братському, і в якому друг другу допомагають і звикають до сучасного життя. Чудовий приклад для наслідування, мабуть. Деколи в житті стається так, що до в'язниці потрапляють люди, які насправді не здійснювали злочину. Деколи туди ж потрапляють і, на жаль, віруючі люди. Дехто з них це сприймає по-філософськи і певною мірою з духовного погляду. Якщо я опинився там, значить, там є моє місце. Насправді, там, де кишіє зло, злоба і ненависть, дуже добре можна формувати свій стальний характер християнина. Знаємо також, що і в нашій Ужгородській УВП номер 9 були такі особи, які не здійснювали злочин. По певній мірі вони туди потрапили через певну несправедливість. Як ви спілкувалися з ними, так? Чи,
чи бачили ви їхню, ну, який бачили ви їх внутрішній світ? Багато прикладів на протязі життя церкви. Ми бачимо, що багато є ув'язнених невинних людей. Або це є помилкою системи, але і на прикладі ми бачимо, що колись і Христа заарештували і привели до суду. Тобто, саме нема чоловіка, який не согрішить, тільки сказано Господь наш Ісус Христос. Але бачимо, що навіть Христа привели як ув'язненого, попираючи всі моральні закони і всі державні закони. То потрібні від священнослужителя потрібні тоді особливі слова підтримки і особливий підхід до таких людей, які там перебувають незаконно. Взагалі, коли звертаються ув'язнені до нас, пастирів, дуже тяжко поставити таку грань, чи винна людина, чи невинна. Оскільки ми з людської точки зору звертаємо до всіх людей однаково, стараючися порозуміти кожну людину і увійти у її хоча б зовнішньо зрозуміти її стан. Оскільки внутрішнього стану ув'язненої людини зрозуміти дуже важко. Воно приходить з руками, і тим більше у кожної людини людина наділена своїми якимись особистими якостями. Господь создав кожну людину різну, тим ми і всі і відрізняємося. І допомогу надаємо як і невинним, якщо навіть знаємо, що цього фактично ще і не доказано, так і уже осудженим. Нещодавно ви повернулися із конференції, яка відбувалася в Бердянській єпархії, а саме в місті Приморськ, де зібралося все православне тюремне духовенство. Там обговорювалася тема взаємодії персоналу пенітенціарних установ з Українською православною церквою у реалізації душпастирської та духовно-просвітницької роботи. Що можете розповісти нам про цей форум? Дуже багато ви виокремлювали питань, які там розглядалися перед інтерв'ю, які ми з вами обговорювали. Під час конференції, якраз у Верховній Раді, був прийнятий закон про зміну пенітенціарної системи у Державну службу виконання покарань. Тобто зміна назви, і відповідно під зміною назви має розумітися і зміна взагалі усієї судової і системи. На питання конференції розглядались такі питання, щоб перш за все священнослужителі, які являються тюремними капеланами, мали можливість без перешкод відвідувати заклади, у яких вони здійснюють своє пастирське служіння. Для цього, перш за все, необхідно проходження сертифікації. Для того, щоб пройти сертифікацію і мати можливість від держави отримати дозвіл безперешкодного потрапляння у заклади, де відбувають покарання осуджені. Також обговорювалися житейські питання і саме життя заключених, затриманих, які перебувають у в'язницях, і ділилися своєю практикою, оскільки кожні заклади являються різними. Є слідчі ізолятори, є довічного ув'язнення, є утримання заклади, де утримуються саме підлітки. Але в загальному кожна людина, яка є засудженою, чекає перш за все уваги людської, уваги суспільства. І якщо відкриває, як каже Христос, стою у двері, тобто у двері серця, і якщо людина відкриває своє серце, Господь посвящає людину. І з того моменту починається зміна життя, зміна духовного життя, без чого неможлива зміна взагалі зовнішнього нашого життя, якщо ми не змінимось докорінно, і починаючи із якихось істин, азів церковного свого життя.
Ви відвідували також Бердянську виправну колонію номер 77, де побачили, в яких умовах перебувають ті утриманці, так? Що можете сказати, чи нормальні там умови створені? Може, порівняєте з тими, які є в нас в Закарпатті? Ну, взагалі, порівняти умови, де умови таких закладів, з домашніми умовами ми не можемо порівняти, або з якимись умовами, які оточують нас. Але було дуже приємно, начальник цієї колонії виправної, показавши нам територію, показавши нам місце перебування, місце їхнього харчування, бібліотеки, взагалі територію свого закладу, були приємно здивовані, що покращилися умови, дійсно перебування цих людей, є можливість довільного часу, необмежене пересування по території, оскільки заклад є закладом загального режиму, а не строгого режиму. Мали можливість помолитися разом із засудженими, мали можливість подарувати їм подарунки. Перш за все, це духовні, це іконочки, це молитвослови, а також і надати допомогу їм матеріальну. Тобто після цієї конференції ви збагатилися, так, почерпнули чимало досвіду і тепер, напевно, будете це якось, вам допоможе у роботі цій, так? Із баченого, із багато що спілкувалися, багато можна буде примінити саме у роботі нашого виправного закладу. Взагалі, велику увагу слід приділяти саме сім'ям ув'язнених, тому що вони являються тою верствою населення, тою категорією, які більш страждають від суспільства. Мабуть, через осуд, так? Перш за все, через осуд. Якщо у них є сім'ї, дружина або діти, дітей у школі кажуть, що твій батько або твоя мама являється в'язнем, в'язниці, порушивши якийсь закон. Це морально впливає як на дітей, так і на одну із частин подружжя, які несуть на собі тягар осуду. Яким чином можна зарадити їм оцій їхній біді, такій психологічній? Як ви би це могли бачити це? Перш за все, я вважаю, що можна зарадити своїм добрим словом, своєю увагою, своєю любов'ю. Бо без любові не можемо творити, як каже Христос, нічісоже, тобто нічого. Христос є любов, і віра наша християнська базується і основується на любові. Тобто проста якась зустріч, да, за чашкою кави і якась така розлога бесіда. Такий, знаєте, неофіційний формат, формат довільного спілкування, формат домашнього спілкування, приходячи до них, відвідуючи їх в гостях або запрошуючи до себе. І спілкуючися не тільки по темі саме ув'язнення, а по житейських, в чому вони нуждаються, як навчаються їхні діти, як вони возростають. І надаючи можливість спілкуватися із цими діточками ув'язнених, у яких є сім'ї, або із одним із подруж, і так передавати ці слова любові тій людині, яка знаходиться у закладі утримання покарання. Тобто священник має стати неформальним таким для галочки виконавцем цього послуху, а стати справді, пережити цей біль цієї сім'ї, цієї людини і стати їм другом. Як вчить наш владика, високопреосвященніший Феодор, коли прийшов на свою кафедру, перші слова нашого правлячого архієрея були такі: «Я хочу стерти ті грані між єпіскопом і священником, між священником і мирянином, щоб це були довірительні відносини, щоб це були дружні відносини, щоб не було, що священник являється якимось відокремленням, що являється якимось недоступним. І так само і нам показує своїм прикладом і наш архієпископ, що в будь-який час ми можемо звернутися до нього, отримати від нього пастирські настанови і слова такої батьківської настанови, батьківської любові. Так само і ми стараємося передати
всім нужденним, які звертаються до нас, а саме люди, які є ув'язнені, і у людей, які лишилися поза межами цих закладів сім'ї, вести прямий неформальний діалог. Вчинення певного злочину, а за ним слідує і ув'язнення, не може пережитися легко. Можливо, ви б нам, отець Максим, розповіли якісь приклади, не знаю, чи з життя святих, які б, можливо, чимось розрадили людей, які вже перебувають під вартою в утриманні, або їхніх рідних, щоб трошечки їх, ну, полегшити їм ці свої такі випробування. Нагадується така історія всім, звісно, святителя, святого Паїсія Святогорця. Він розказує, що був один молодий чоловік, який крав казну церковну і допомагав нужденним, бідним, хворим, які потребують. І після чого звертався до поліції, що він зробив цей вчинок. І неоднократно перебував в тюрмах, але саме внутрішній стан цієї людини, яка зробила начебто злочин, допомагаючи іншим, була духовно збагачена. І коли цей молодий чоловік прийшов до старця Паїсія, сам старець розповідає, що настільки був духовний стан цієї людини припіднятий, людина була настільки освітлена, що вона робить добрі вчинки. Хоча старець сказав і благословив переїхати в інше місце і старатися більше таке не робити, оскільки все-таки заповідь «не укради» є одна із 10 заповідей Господніх. І невдовзі старець получає письмо від цього молодого чоловіка із тюрми, якого засуджують, але засуджують уже за попередній злочин, за який він відбув своє покарання. І що дивно, що ця людина з радістю переносить іменно покарання, яке не це покарання, за яке він справедливо був засуджений, а за яке він відбув уже відбув свій час, і його серце настільки освітилося, що Господь дав можливість йому іскупити ті гріхи, які все-таки ж являються крадіжка гріхом, через то утримання, за яке він начебто уже не заслужив. Це є прикладом для того, що якщо навіть людина ув'язнена у темниці незаконно, несправедливо, знає тільки Господь істину, чи зробила людина гріх, чи ні. Інколи краще перенести утримання у тюрмі незаслужене, ніж інколи, знаючи, що ти зробив якийсь гріх, що ти у житті зробив якісь такі певні кроки, які привели до якогось у житті якогось трагічного такого життєвого наслідку. Краще відбути покарання, інколи навіть незаслужено. Дуже поширеними в наш час є якраз церковні крадіжки, як ви ось згадали. Вам доводилось спілкуватися з такими людьми, які це здійснювали? Взагалі, формат ісповіді трошки передбачає формат не так спілкування, а як покаяння. І взагалі дуже рідко дійсно люди, які вже перебувають покарання, розповідають якісь подробиці. Дуже коротко. Тому що інколи, навіть не довіряючи священнослужителі, який є все-таки посередником, да, між людиною і Богом у таїнстві сповіді, але все рівно людський фактор присутній. Саме якісь подробиці, взагалі, вони і не цікавлять священнослужителя. Ну, як для практики, і як для настанови інших, воно необхідно взагалі знати. І на практиці трошки зустрічається, без подробиць, але у бесідах такі були, що, допустимо, согрішив, тобто приступив такий закон, батюшка, простіть, нехай Господь мене простить, хотів би змінитися. Тобто, допустимо, або не знав заповідей Господніх, або взагалі не знав навіть якихось, ну, незнання законів, воно не освобождає від відповідальності, так як державних, так і церковних. Тому що Господь надав нам волю, надав нам розум познавати істини Господні.
Яку покуту ви даєте в такому випадку цим особам? Ну, відомо, що кожний гріх треба якось спокутувати. Якщо священник не дасть це під час сповіді, все рівно Господь якось це людину покарає. Навіть після того, як вона покаялася. Кожний гріх має бути якось викуплений. Перш за все, епітемія означає не покарання, а виправлення. Угу. Тобто це ліки. І що нам зробили операцію, а не залікували рану, вона потім прогресує. Так само, і якщо ми посповідалися, а далі не виправляємося, не заліковуємо цю рани гріха нашої страсті, то воно не приносить ісповідь ніякої користі. І епітемії, ну, у таких місцях, де утримуються люди, сильну епітемію і не даш. Перш за все, давати треба епітемію по сильній людині і по собі. Якщо тому, кому надається епітемія, людина не в змозі понести епітемію, священник має розділити цю епітемію між тою людиною і між собою. Угу. Мабуть, все одно, як людина вийде із-під варти, вона буде відчувати певну важкість за цей такий прогалок життя, її це буде мучити, і вона буде хотіти якось це сама спокутувати. Ну, що їй тоді треба робити? Чи більше добрих справ? Ви, як священик, що можете порадити? Чи, я не знаю, допомогти комусь в чомусь, тим же ж ув'язненим, чи хворим? Чи більше молитви собі прибавити? Каже Господь, не жертви хочу, а милості хочу. Жертва Богу – дух сокрушен, серце сокрушене і смиренно, Бог не унічижить, тобто не лишить без своєї уваги. І людина, яка, виходячи з місць покарань, має перш за все творити милостиню, допомагати таким же самим, як був він до того часу, як вийшов на свободу. Це допомагаючи у суспільстві, перш за все, жити життям християнським, не використовувати церкву у місцях виконання покарань як якийсь інструмент своєї вигоди або якусь частину того із буденного життя, щоб перебути на богослужінні годинку чи дві, або поспілкуватися з батюшкою заради того, щоб його вивели з камери або щоб трошки відпочити, а саме духовно збагатитися, змінитися докорінно, змінити своє життя, почати на путь ісправління. Тому що прикладів взагалі не також і багато. І якщо взяти із великої кількості, одиниці, виходячи на свободу, стають на путь істини і живуть життям християнським. На жаль, це статистика дійсна. На жаль, так. Тому що, перш за все, і умови, які окружають ув'язнених, не людину не спонукають до того, щоб людина жила з Богом. Людина, яка живе життям християнським, яка сповідається, причащається, також у цих закладах не завжди стає популярною. Але є приклади такого високого рангу ув'язнених, які змінювалися докорінно і у місцях перебування покарання змінювали біля себе своїх оточуючих. Своїм авторитетом. Не у погану сторону, а змінювали їх докорінно. Тобто, бо являлися авторитетами у цих закладах. Продовжуючи цю тему, все ж хотілося б дізнатися щодо долі тих осіб, які несправедливо були за утриманням. Можливо, вам відомі такі життєві приклади. Повернемося ще раз до цього питання. Є такі факти із життя виправних закладів. Відомий нам факт, не так уж давно, було слідство над фактично ще неповнолітнім хлопцем, 16-річним, якому інкримінували вбивство своєї матері. І з часом виявилося, що цей підліток являється невинним, оскільки було сфабриковано не саме не слідчими, а у його мами був сожитель, який саме вчинив цей злочин. Він колишній працівник Міністерства внутрішніх справ.
І він підставив свого пасенка, свою дитину, щоб уникнути покарання. Слава Богу, що є справедливість така і в нашому даже суспільстві, і перш за все справедливість Божа. Тому що Господь інколи надає нам пройти якийсь тернистий шлях, якісь у нашому житті такі шляхи тернисті, щоб для нашого ж потім подальшого життя не робити якісь похибки, щоб було нам прикладом у наступному, може чомусь і попередивши нас навперед. І це є дійсно прикладом і для нашої держави, що все-таки є і справедливість, і є все-таки у нас професіонали, які працюють у різних структурах, перш за все у слідчих, і так само для тої людини, яка на період перебувала під слідством, в утриманні, свобода тепер є якимось таким неоцінимим. Таким, яку, мабуть, ця людина ніколи і недооцінювала, що таке свобода, що таке можливість перебувати у суспільстві. І взагалі приклад такий для нашого життя, що кожна людина може бути предстати перед лицем Божим. Саме основне для нас є суд Божий, який ми маємо боятися і трепетати, тому що предстанемо і будемо відповідати за всі наші вчинки, і тільки одному Господу відомо наше істинне життя. А життя у суспільстві ми оцінюємо людей завжди якось по зовнішності. Ми не бачимо людей, не бачимо внутрішнього їхнього стану, не бачимо того покаяння, яке людина приносить не на показ, а приносить іскренне перед Богом. Однозначно, що згаданого вами юнака покривала Божа милість, а маємо багато прикладів, на жаль, коли саме підлітки вчинюють певні такі, можна сказати, не дуже великі, але все одно то крадіжки, злочини. Десь в цьому є, мабуть, вина й самих батьків, так? Що їх до цього може спонукати? Перш за все, це все-таки починається все із сім'ї, інститут сім'ї, виховання. Скільки б не було священнослужителів, скільки б не було б духовних наставників, ми не маємо можливість перебувати із кожним підлітком, із кожною дитинкою, прихожанином на протязі кожного дня, що відбувається взагалі, формується виховання із дому. І інколи роблячи, звісно, такі похибки, інколи вони неосознані, оскільки вони ще бачать життя інколи в кольорових якихось таких красках, барвах, а роблячи вже, коли якісь конкретні шаги оступаються в чомусь, тоді вже несуть відповідальність. На жаль, прикладом для нас є все-таки європейські якісь критерії, до яких ми й наближаємося, що там за перші якісь злочини одразу не осуджують, а дають можливість і справитися через штрафи, через виконання якихось таких соціальних робіт. Так і поступово вже і змінюється структура і в нашій державі. Крок до злочину – це. Продовжіть цю думку з духовного виміру. Перш за все, це невиконання заповідей Господніх. Всі гріхи Господь прощає, крім хулини Святого Духа. Тобто це, коли свідомо приступаємо заповіді Господні і, не виправляючимось, проживаємо своє земне життя. Час ефіру нашої передачі підходить до свого логічного завершення. На сам кінець, отець Максим, ми вдячні вам за змістовну бесіду і хотілося попросити вас звернутися зі словами побажань та зі словами настанов до усіх наших глядачів, а також, можливо, до родичів, людей, які перебувають під ув'язненням, можливо, навіть хтось буде бачити нас із тих людей, які вже вийшли з-під варти. Взагалі в нашому житті ніхто не застрахований,
що не може, що буде неув'язнений взагалі, що не зробить якусь похибку, якийсь оступок у нашому житті. Саме цією поступкою є гріх наших прародітелів Адама і Єви, які согрішили і були ізнані, а фактично самі себе ізгнали із раю, тобто відійшли від місця перебування особливої благодаті Божої. Так і людина, яка согрішає, робить якісь вчинки, відходить від суспільства, де їй надані якісь, які вона має якісь десь блага, і попадає у місця утримання покарання. Хотілося б, перш за все, побажати всім, які перебувають у виправних закладах благодаті Божої, щоб зверталися, надіялися на милість Божу. Тому що інколи ми, люди, живучи на землі, також помиляємося. А суд Божий, він є суд істинний. І воля Божа має сприйматися людиною як догмат, як істина. Інколи для нас є тяжким несіння Христа, але Господь ніколи не дає більше людині, ніж вона може понести. Багато прикладів у своєму житті маємо, рівняємося, кажучи, що тій людині краще живеться або легше, навпаки. Людина, яка вже оцінила, яка відбуває покарання, яка старається змінюватися, вона розуміє якісь такі вже істини, розуміє загальні такі, загальний приклад життя, що не треба робити. І перш за все, виконувати 10 заповідей Господніх. І рідним та близьким ув'язнених молитися, тому що молитва є бесідою з Богом. Через молитву ми просимо Бога, звертаємось. Через молитву ми благодаримо Бога. Через молитву ми славословим прославляємо свого Творця. І через молитву не існує ніяких відстаней, тому що Господь віздісущий. Чує наші молитви на кожному кроці, де б ми не знаходились. Якщо навіть наші близькі є ув'язненими, молитва Господня їм дуже особливо допомагає проходити їм той відрізок життя, той тяжкий відрізок життя, під час якого вони більш на все наближаються до, мають відокремлюватись від чогось земного, а приближуватися до чогось такого небесного, до чогось духовного. Щиро вдячні вам за чудові слова. Бажаємо і вам Божої помочі у вашому важливому служінні. Спасибі, Господи. Ну, а вам, шановні телеглядачі, нагадуємо, що наші телепередачі ви завжди можете переглянути і в записі на офіційному каналі Мукачівської православної єпархії «Синопсис ТВ», що на Ютубі. Також просимо вас надсилати свої запитання та побажання щодо нових тем нашої передачі. Ніколи не залишайтеся байдужими до чужих бід і допомагайте при нагоді. Усього вам найкращого, до наступних зустрічей в ефірі!